Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, східна частина України або лівобережжя України завжди мало менше агрозаходів, так склалося історично, як правобережна, у порівнянні до правобережної України. Ми хочемо створити на базі нашого господарства, на базі наших земель класний агрозахід, який буде щорічно повторюватися. Так що ми запрошуємо вас 23 серпня 2024 року, це буде п'ятниця, на День прапора, до нас в господарство. Тому що нам є що обговорити, нам є що показати. Запрошую участь для всіх українських товаровиробників, холдинги, одноосібники, підприємства, фермери. Безкоштовно. Прошу, приїжджайте, буде цікаво, буде корисно, тому що ми хочемо зробити дійсно, щоб це було знаковою подією. Успіхів вам!